Тіло Ярослава Чамного зустрічають о 12-й годині жителі міста, курсанти Куропатського обласного ліцею та побратими. Снайперська куля забрала від нас героя Ярослава. Людину, яка мала потужну енергетику в собі. Людину, яка була далекоглядною. Велике горе спіткало родину Чемного Ярослава. Я пам'ятаю його з школи як веселого, привітного, чуйного хлопця. Завжди на позитиві, завжди готовий допомогти. І тут така величезна втрата. Це велика втрата для сім'ї і взагалі для цілої України. 31-річний Ярослав Чамний, військовослужбовець, учасник Революції Гідності, родом з Коробця, проживав у Горниках Івано-Франківської області, навчався при Карпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт. Сьогодні о 21-й годині відбудеться панахида, похоронять бійця завтра о 14-й годині в Коробці. Там проживають його батьки, повідомила прес-офіцер обласного військомату Олена Величанська. Богдан Боденчук, новини.